І в Києві вже не така страшна, але все одно, я думаю, для малоприємно. Багатьох жахаюче. Ну, не знаю, кому як, хто на що любить дивитися. Інформація, яка, я думаю, точно викличе враження, особливо, якщо ми покажемо фото або відео ілюстрацію. Не про будемо. Те, що затримали іноземця, який ходив по вулиці і перехожим показував свого музичного органа. Так от, стався цей інцидент в парку на Троєщині, про це повідомляє прес-служба муніципальної варти. Перехожі дивилися на все, що відбувається, бачили його, я маю на увазі перехожого, і повідомили вартовим про такого хулігана-розпусника. Правоохоронці, які прибули на місце, побачили, що чоловік спробував тікати, не повідомляється, як саме, чи встиг він вдягнутися. Його наздогнали і передали поліції. Ним виявився громадянин Алжиру, який раніше вже мав проблеми із законом, а тепер він матиме проблеми ще й з